Одними з перших боротися зі сніговими заметами вийшли рятувальники. В обласній службі надзвичайних ситуацій кажуть, вже о 3-й ранку до них надійшов виклик. У сніговому полоні опинилася швидка. 4 особи були всередині, також там знаходились породілля, які їхали до пологового будинку. Було звернення до нашої служби, виїхали оперативно пожежно-рятувальний автомобіль. За допомогою буксировочного тросу витягнули замету в швидку медичну допомогу. Там приблизно 20 хвилин надавалась допомога і далі. Вчасно була доправлена породілля. Нічний снігопад позначився і на ранкових планах водіїв. Дніпрянин Олександр каже, першим, що довелося зробити зранку – взятися за лопату. Вот эту откапывал, вот это стояло здесь, а это в гараже, поэтому, слава богу, не повезло. Ну, пришлось гараж откапывать. Тут, як говориться, ні худа без добра. А ось дніпрянка Ірина ледь не запізнилася на роботу. Розповідає, намагалася обрати оптимальний шлях до середмістя. То пробки були, були аварії, того я поїхала на час позже, щоб как бы, менше. По правді у нас була тянучка. Дорога була почищена, но не очень. От в каких-то местах как-то странно. Була слякоть така на дорогі. От новий мост був почищений дуже класно. Жалілися і пішоходи, мовляв, дістатися куди-небудь завдання зірочкою. Пол шостого трамваї не ходили, но було більше маршруток. Так добрався на роботу. Є проблема з погодою, особливо от в районі Леніна вулиці. Ми там так пройти не змогли. Не розчистили там, да? Не розчистили, да. З паруса їхала в центр. Вот. Ну, не знаю, не смотрела по часам, но довго. На визволення міста із снігового полону зранку направили майже сотню спецмашин, повідомили у міськраді. На тротуарах сніг відкидали мінітехніка та бригади комунальників. На дороги висипали понад 1500 тонн комбінованої суміші, 96 тонн солі та 130 тонн піску з сіллю. Особливу увагу приділяли мостам, автошляхам, підйомам та спускам. Більше досталось лівому берегу. На сьогоднішній день роботи продовжуються. Все дороги в городе проездные. Просим граждан без острой необходимости не выезжать на транспортных средствах в город. И погода нас ще випробуватиме, кажуть метеорологи, щонайменше 3 дні. Ми очікуємо хмарну погоду без істотних опадів на дорогах. Ожеледиться. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура в області вночі від 3 до 8 морозу, в день від 0 до 5 градусів теж морозу. 15 січня збережеться ймовірність невеликого снігу, на дорогах ожеледиться. Тим часом, поки одні дніпряни нарікають на негоду, інші радіють снігопаду. Так, на вулиці Велика Діївська у Дніпрі працівник одного з СТО зліпив зі снігу 4-метрового крокодила. Від коментарів на камеру скульптор-аматор відмовився, однак зізнався, на створення рептилії витратив аж 3 години. Інна Таранець, Олександр Вернигоров та Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий».